Вітаю, шановні глядачі, в ефірі «Чим живе область» і я Катерина Лисюк. І сьогодні у нас в гостях Василь Жосан, голова Врадіївської райдержадміністрації. Вітаю вас у нашій студії. Василю Петровичу, ви вже трохи більше 2,5 років на посаді. Взагалі, як сталося, що ви прийшли у Врадіївський район? Ну, це сталося випадково, але я про це не жалкую. Так би мовилось, я готувався до виборів, і умови були такі, щоб я попрацював до 25 жовтня, але вже на часі буде 3-25 жовтня, а я все-таки в Радівці. На то є ряд об'єктивних, так і суб'єктивних причин. Сама Врадівка вона притягує, так не просто взяти і полишити цей район, який на цей час і тоді мав чи мало проблем, на які я спрямував свої зусилля, щоб їх вирішити. А взагалі, більш конкретніше, коли прийшли, які найголовніші, найактуальніші проблеми були і як ви намагалися чи вже вирішили? Ну, якщо сказати лаконічно, проблема району – це було 19 місяць, 19 можливих. Тобто ми казали, як казали, пам'ятаєте раніше в черзі, расчет окончен. Да. На сьогодні, по результатах 2016 року, підсумках соціально-економічного розвитку районів на теренах нашої області, наш район посів почесне друге місце. Нічого. Да, ми поступилися лише в Вітовському району, але ж ви розумієте, що таке Вітовський район і що таке аграрний Врадіївський район. З останнього і на друге та, це останнього, це, я вважаю, все-таки робота трудових колективів, самих врадіївчан. І як наслідок, я думаю, такий непоганий результат. Я думаю, він у нас не останній, нам до снаги попрацювати краще. Які були проблеми? Ось ви вже на посаді були. Які проблеми, що найбільше так вкидалося в око, що хотілося терміново змінити? Я думаю, тут я оригінальним не можу бути, тому що проблеми як по всій Україні, так і по всіх районах і областях, вони дещо подібні. Перша проблема – це все-таки проблема, яка потихеньку вийшла на перше місце – це проблема доріг. Оскільки дороги – це транспортні артерії, які взагалі забезпечують життєдіяльність населення, в тому числі Врадіївського району. Да. Не маючи доріг, ми не одну реформу толком і якісно в життя не зможемо провадити в життя. Це і медична, це і шкільна реформа, і ряд других реформ. Тому на порядку денному, як стояло, так і стоїть, хоч ми це питання частково вже вирішили в Радівці. Це питання ремонт доріг, питання оподаткування. Оподаткування, тому що коли я прийшов, ми платили зарплату нашим бюджетникам, тим, що брали позику в банку. Да. І на сьогоднішній день у нас дуже таки лишилася напружена ситуація, але ми позики не беремо. І головне, що нам вдається робити, ми прийняли досить такий напружений бюджет на 2017 рік з дефіцитом 9,3 мільйона гривень. Бюджетники і фінансісти розуміють, про що я говорю, це район, 17 тисяч населення. Хто не хотів голосувати за цей бюджет, хто не вірив, але я на сьогодні думаю і заявляю про те, що ми, напевно, все впораємося з цією проблемою, і навіть у нас буде деякі перевиконання. Тобто ми з бюджетом впоралися, і головне, наш районний бюджет в прошлому році був виконаний по прогнозним показникам на 143%, а на сьогодні ми йдемо в районі бюджеті. Виконання на 158. Це динаміка одна з найкращих в області. Я думаю, до снаги нам її покращувати і на майбутній рік. А взагалі, поясніть більш докладніше, що означають ці цифри? Що це перевиконання для звичайних людей? Бо зрозуміти це важкувато. Ну, доводиться план до двору, як то в народі кажуть, по яких бюджет це декілька багато різних параграф, який на виконує, це і земля, це і податок на дохід, це і десяток, більше півтора десятка різних податків. От доводиться план до двору на Врадіївський район. Ми його розглядаємо, виконуємо, потім дивимося, де резерви, щоб його перевиконати. У нас досить суттєво і непогано працює фіскальна служба, але на сьогодні я не зовсім поділяю політику уряду на те, що канікули за канікулами, коли ж ми будемо застосовувати якісь заходи до тих, хто не платить. А у нас є в Радівці і такі підприємці, і господарства. Це подібна ситуація, як хірург зайшов операційно без інструментарія. Як він може зробити ту чи іне оперативне втручання, а це треба робити, не маючи це все під руками.
Тому я все-таки вірю і думаю, в першу чергу, що самі підприємці приймуться тим, що вони врадівчани, а врадівчани, ви знаєте, це особлива народність в Україні. Вони це досить так потужні, досить патріотичні, якщо вони захочуть, а ми вже це бачили не раз, то так Врадівка може зробити все. Я зрозуміла. На наступний рік вже планували бюджет? Чи, ну, взагалі, ні, ми ще цим не займалися, не буду нічого говорити. Ну, я вже знаю, що він буде досить проблематичний. А чому? Чому? Тому що в нас деякі сфери йдуть навіть зменшенням фінансування. Тому нам треба буде попрацювати тим, щоб ці кошти винайти. І головне, то, що ми почали, що почали говорити про те, що нам треба оптимізувати це в шкільну галузь нашу, тому що в нас із 17 шкіл 6 шкіл мають, на превеликий жаль, затрати на одного учня, затрати на рік на навчання 20 і більше тисяч гривень. А 3 школи мають десь до 30 тисяч гривень на навчання одного учня. Тому хочемо ми чи не хочемо, а ми, якщо спомнимо, що ми не знаходимося в державі, яка тільки переборює кризу, а ми ще й воюємо, нам треба кожну копійку рахувати. Тому одну вже школу нам прийшлося непопулярним заходом закрити, це Новоолексіївську, і ряд шкіл в цьому році вже, одна вже була проголосована на районній раді, це Краснопільська, ще 4 школи також пройдуть цю процедуру. Це процедура називається оптимізація. Оптимізація. Тобто ви активно впроваджуєте оцю нову освітню реформу таким чином, тобто оптимізація шкіл і таке інше. Куди діти з цих шкіл потрапили? Ну, діти, в першу чергу, для чого школи існують? Це для дітей, для учнів, це соціальний заказ держави. Тобто це ми маємо вирішувати майбутнє держави внаслідок того, що виховуємо покоління. Діти підуть в більш потужні школи, педагогічному потенціалу, який мають більший. І я більше, чим певний, що від цього виграють тільки учні. І, звісно, треба рахувати гроші, особливо гроші, тому що їх в Радівці, от ви чули, які сильні цифри виконання податків, і в той же час їм не вистачає. Чому? Тому що от коли раніше другі райони рухалися в цьому плані, ми сиділи і ждали. Я собі це закидаю вину, я також повинен бути більш рішуче до цього ставитися. Ну, нічого, я думаю, ми це вирішимо. Щодо транспорту, як будуть доставляти дітей до нових шкіл? Чи є в вас автобуси в такій кількості? І повертаємось знову ж таки до доріг. Який стан зараз? Ну, по дорогах. По дорогах ми все-таки основну нашу дорогу, це М-13 Кіровоград, даруйте, не Кіровоград, а Крупельницький Платонова, вже відремонтували, вона стала, скажімо так, не екстра-класу дорогу, але забезпечили проїжджаємось. Т-15-06 у нас також має деякі вибоїми, це територіальна дорога, ну, ми в цьому році підлатаємо, вона також доживе до слідуючого року, а там ми знову за неї візьмемося. Дещо гірше стоїть питання в напрямок, це такі, як на Новопаловку, Богемку, на Покровське, на Велику Веселу. Тут у нас є над чим працювати. Я думаю, що ми спрямуємо. Я як депутат обласної ради буду ставити питання. Тим паче, я іменно в той комісії знаходжуся, де треба якраз ставити ці питання. Тому, я думаю, піде дещо на покращення. А основне, все-таки, я надіюся на те, що буде в нас джерело фінансування. До цієї пори дорожня галузь фінансується, так би мовити, в пожарному порядку. Там чи за рахунок надходження з таможні, чи з других джерел фінансування. От раніше воно було набагато сталіше і прогнозованіше. Раніше був податок з власників транспортних засобів, народі кажуть, їх осмотр. Зібрали ці кошти, вони були суттєві. Я на той час якраз працював в службі автомобільних доріг України в Миколаївській області, був саме начальником фінансового відділу, я бачив, як чітко, ясно можна було прогнозувати роботу. Тобто верстався план на початку року, і кожен райавтодор, кожен ДЕП знав в будь-якому місяці, що він буде робити, на якій адресі, на якій дорозі він буде влажувати кошти. На сьогодні, я хочу сказати приємні речі, 3 дні назад відбулася Рада регіонів у президента України Петра Олексійовича.
Порошенка, де Петро Олексійович сказав, для мене це особливо приємні речі, що на слідуючий рік у нас буде дорожній фонд. Тобто у нас буде прогноз, ми будемо знати, де і які гроші будуть поступати. Ну і, звичайно, ми не сидимося на місці. Дуже приємно, що ряд господарств, які знаходяться в Радівці, затрачують свої особисті кошти, незважаючи, що в цьому році було досить сутужно, ми перетерпіли таку тяжку засуху, ми втратили біля тони сільгоспродукції на круг з розрахунку ранніх зернових. Ми бачимо, що і пізні культури також у нас йдуть з мінусами. Це все наслідок засухи. Але все-таки люди витрачають свої кошти. Керівники у нас майже, не майже, а всі є патріотами. Тому хоч проїжджаємось по врадівських дорогах, ми забезпечуємо. Хоча нарікань дуже і дуже багато. Взагалі, а скільки у вас лікарень, амбулаторій в районі? У нас знаходиться 20 ФАПів, дві амбулаторії і одна центральна районна лікарня. Да, центральна районна лікарня, вона зараз проводиться непоганий матеріальний стан. Це, знову-таки, хочу завдячити депутатів, це депутату Підберезняку, який біля 800 тисяч затратив на районну лікарню. Це поновлення роботи ліфту, який був зломаний, да, і наніс увечі одному з лікарів. І заміна вікон, на більш потужніші вікна, які не втрачають тепло. Також я, як депутат обласної ради, спрямував свої кошти там біля більше 100 тисяч гривень, для того, щоб на ті самі проблеми, для того, щоб наша лікарня була більш-менш приваблишому вигляді. Але в нас є питання, все-таки найболючіше питання лікарні, це все-таки не матеріально-технічне, це забезпечення з нашою лікарнею, спеціалістами. Я дуже такі з цього радію, що у нас призначений начальником управління охорони здоров'я Павло Васильович Георгіїв. Я цю людину досить давно знаю, я знаю, що він сильний спеціаліст, сильний організатор. Вже напередодні у мене з ним були декілька розмов. Питання нехватки кадрів – це куліс, це анестезіолог, це хірург. Ми попробуємо вирішити найближчий час. А взагалі, а як в вашому районі відбувається співпраця між місцевою владою і підприємцями? Чи все гаразд на цьому фронті? Звичайно, все не може бути гаразд, тому що не завжди виходить як і влади, так і підприємців взаємопорозуміння, але ми стоїмо на засадах законності, на засадах дотримання конституційних прав людини. От у нас, ви ж знаєте, дякуючи саме вашій телерадіокомпанії, вдвічі, яка виїжджала до нас в район, у нас почало вирішуватись питання взаєморозрахунків між керівництвом фірми «Каро» Ханганом Юрієм Карпетовичем і населенням, яке не тільки населенням, а сільськими радами. Да, на сьогодні десятки людей вже отримали цю орендну плату. За 17 років Покровська сільська рада вже отримує гроші, які не надходили ніколи за використання механізованих майданчиків, так званих. Да. Але не одна людина не змогла, підкреслює кріпосне право, не могла вийти з землею. Тобто ця людина потужно вцепилася в землю і не хоче нікому її віддавати. Це питання звучало у Степана Кубіва, першого віце-прем'єра, на антирейдерському комітеті. Це питання звучало навіть у Гройсмана в кабінеті міністрів, де доповідав міністр юстиції Петренко. Ідуть потужні, я наскільки наблюдаю, рухи в правоохоронних органах, збираються різного роду матеріали для того, щоб все-таки цю людину примусити дотриматись конституційних прав громадян. І знову-таки хочу сказати велике подяку вам, оскільки ці дві передачі, які пройшли, вони просто сколихнули в Радівці, вони наскільки були професійно і безупереджено підготовлені, що це мало свої наслідки, я так думаю. Тобто ще й досі пан Ханагян не повертає землю людям? Виплачувати гроші начебто почав,
хоч потроху, але повернутися з землю. Ну, я так розумію, що він і не збирається і повертатися, людина, от, що сказати, щоб її класифіцирувати лаконічно, дати якусь оцінку. Це 262 судових провадження. Із них біля 60 кримінально. Тобто він готовий судитися, готовий, я не знаю, ще на які рухи готовий, тільки людям не віддавати їхню ж землю. Це там йде віртуозне шахрайство, що підтверджується судами, але самих рухів назустріч людям, тим, які дійсно хочуть вийти, я не бачу. Я зрозуміла. Щодо інших підприємців, чи все гаразд там? Бо сільгосп... Є що рахуватись, є непорозуміння, є навіть кричащі питання, але вони вирішуються методом переговорів, методом якихось других застосувань влади. От, допустимо, ми можемо зібрати сходку, вирішити якесь питання. Ну, гостро питання не стоїть так, як стоїть по підприємству «Каро». Не по одному. Хоча є звичайне питання. Ми не живемо в той державі, коли, де все вирішено. Ми ще реформуємося, як в земельному і галузі, так і в других. Тому часто-густо є перекоси не в кращу сторону виконання нашого українського законодавства. Як думаєте, наскільки скільки ще буде тривати оцей процес між врадівчанами і фірмою «Каро»? Чи можливо, ну, може за найближчий рік, що вирішиться це питання? Чи як ви думаєте? Взагалі? Я все-таки, ну, по-перше, це все мало місце, тронулось дороги після приїзду губернатора Савченка Олексія Юрійовича. Воно все-таки трогається, пішло, і на сьогодні ми маємо значні, як то говориться, просування в цьому напрямку. Але я думаю, що в першу чергу треба, щоб сам керівник захотів. Мається на увазі керівник фірми «Каро». Сів, подумав, зустрівся з людьми, і все-таки ті, хто хочуть вийти, віддай. То їхні. Да, це все-таки від нього залежить. Ну, а якщо ні, як казав один із руських царів, де надо власть употребіть. Да, я думаю, що тут саме той вихід, і люди на це надіються, і дивляться на нас, як на владу. А що ж ми зробимо, захищаючи їхні конституційні права? Це в даному случаї питання на власність землі і її розпорядження, як нею розпоряджатися. Ну, тут досить сильно захищає людина, керівник, свій бізнес, і я його розумію, що не хоче відпускати, тому що це його гроші. Але такими методами, допустимо, у нас один активіст відбуває заслання, обмеження волі, за того, от я більше, ніж впевнений, я особисто, і це... Подавляюча кількість врадівчан по сфальсифікованій справі, цей депутат районної ради сьогодні відбуває покарання. Там, звичайно, буде і суд найвищої інстанції, це касація. Ми надіємося на цей суд, тому що ми знаємо, що справа сфальсифікована, абсолютно сфальсифікована. І ця людина, яка відбирає незаслужено покарання, вернеться назад до сім'ї. Ось у нього дружина має народити дитину. І ви знаєте, мене, керівника, серце кров'ю обливається, що як в нашій державі, на превеликий жаль, ще на сьогоднішній день, можна запровторити, заграти невинну людину. Чи скільки громадських організацій існує в вашому районі? Чим вони займаються? Не тільки атовці, але і інші. Скільки їх загалом, чим займаються? Ну, я хотів би нашу співбесіду почати все-таки з сумної новини. Сьогодні у нас в Радівці, в селі Адамівка, ховають нашого героя, нашого атовця Мамілова Володі. 37 років, сердечна недостатність. Померла вчора людина, сьогодні ховають. Тому я виказую сум всім, хто має відношення. В першу чергу це родичам, батькам. Цю людину, яка не сховалась кукурудзи, а пішла воювати. І воювала так, як потрібно. А відносно скільки в нас організацій? Три натовські організації. Трохи в нас є непорозуміння між організаціями. Ну, я думаю, що до снаги атовцям знайти між собою спільну думку для того, щоб не сіяти зерно роздора, а об'єднатися і працювати на благо нашої України і на благо тих людей, які називаються таким гордим іменем атовці. Атовці, що ми робимо як влада для поліпшення? Наша, я вважаю, наше завдання все-таки допомогти цим людям, які, не шкодуючи життя і здоров'я, пішли
захищати нашу вітчизну. Ми все навесні кожному атовцю, враховуючи, що треба йти на землю щось сіяти, щось садити. Ми ж аграрний район. Кожному атовцю з районного бюджету виділили по 1000 гривень. Ми також, у нас досить потужний волонтерський рух, ми вже формуємо 11-й конвой, який їде, цільовий конвой, їде на передову, ми знаємо, до кого ми їдемо, знаємо, з чим їдемо і що веземо. Тобто ми не гамузом збираємо, а іменно те, що потрібно. Я хочу відмітити всіх абсолютно, керівників організації, установ, простих громадян, які просто напекли пиріжки, приносять. Місця збору, це просто є у нас така людина, Багриній фамілія, вона щось виготовляє, приносить, ця людина похилого віку, жінка, все, що можна відносить від хати, раді того, щоб на передовій нашим бійцям, нашим героям хоч якось скрасити, поліпшити хоча б в цьому плані їхнє перебування там. І також хочу подякувати душу цього волонтерського руху, це Боровик Тетяну Григоровну, вона є головою організації матері атовців, да, яка вже двічі їздила на передову, попадала під обстріли і доставляла цю гуманітарку безпосередньо в окопи. Да. І ще хочу також відмітити, ми часто кооперуємося, бо це затратне діло їздити за 700 кілометрів. Це Ольгу Зінченко, це первомайський волонтер, яку знають всі від президента до нашого рядового атовця, яка з нами, я також наїздив рік назад на передову, яка допомагає, знаючи це, буквально її на передовій всі знають, від комбата до рядового складу. Ми з нею проїхали від Мар'їнки до Старогнатовки, і я дивлюся, що не зламати той народ, який має таких патріотів. Врадівщина завжди така дуже сильна, да. Духом сильний район. Одна така цифра, от середньоарифметично, якщо можна так привести, Миколаївську область десь на район припадало по результатам війни 4 герої Радянського Союзу. Як ви думаєте, скільки в Радянці? 12 героїв Радянського Союзу. Ми є правофланговими, це показує дух в Радянці, це показує патріотичність населення. І я думаю, що це не даремно саме Революція Гідності здетонувала і почала саме в Радівці, бо так. Радівка не терпить викривлень, не терпить фамільярності, знущання, поневіряння. Вона специфічний регіон. Я працював в трьох областях, в областях районів, то я должен сказати, я це відчуваю досить гостро на власній шкірі. Така дуже сильна енергетика, мабуть, району. Так. Таке запитання. Зараз дуже актуальний, дуже популярний, запускаються проекти, пишуться проекти на гранти, на малі гранти, на великі. Чи є у вас в районі таке? Чи практикується і чи готуєте ви якісь проекти на гранти, щоб залучити іноземні, можливо, кошти в ваш район? Ну, оскільки ми сільгоспрайон, то я чітко ясно розумію, що ми повинні, якщо ми хочемо мати працевлаштоване населення, якісь гроші в бюджеті, ми в першу чергу повинні свої погляди спрямувати на сільське господарство. От не повезло нам в цьому році, хоча в прошлому році був рекорд, скільки існує в Радівський район, ми встановили по зборах зернових рекорд, який ніхто ніколи не бачив і не чув. Да. На цьому році засуха зробила свою темну справу, але якщо тут дощ нас обідив, і її величність природа, то ми рухаємося в тваринництво, оскільки на полі працевлаштувати все населення неможливо. Основне працевлаштування, навіть за ті часи, які ми називаємо партійними, це було на фермах. Саме догляд за худобою давав людям як заробітки, так і роботу. Ми в цьому напрямку рухаємося досить інтенсивно. От якщо взяти виробництво молока, ми порівняно з прошлим годом збільшили виробництво на 234%. М'яса на 190%. Тобто є господарство, це теж веселий роздол, це також це Молдованенко Володимир, це і Кріль, фермерське господарство, не пам'ятаю, лідер
воно називається. Також є. От ми затягуємо наших інвесторів саме сільське господарство. І в цьому році ми відкрили, був навіть губернатор у нас на відкритті, цех по виробництву маслянистих масла з рослинних культур. У нас на черзі стоїть виробництво розлив води в Радівській, яка мала місце, не так вже давно була популярна, чомусь вона зникла. І я заявляю, як голова адміністрації, хто до нас прийде втілювати, влажувати свої кошти, особливо сільське господарство, буду на межі зустрічати з хлібом сіллю. Дякую вам, що були сьогодні у нас, завітали до нашої передачі. Ну що, я бажаю вашому району процвітання, щоб все у вас було гаразд, щоб всі негаразди пішли нарешті. Ще раз нагадую, сьогодні у нас гостяв був Василь Жосан, голова Врадіївської райдержадміністрації. Я ще раз вам дякую, що завітали. Це була програма «Чим живе область». Продовжуйте дивитися телеканал «Миколаїв». На все добре.